Макс. Смертельна небезпека! Справжня катастрофа в мирному місті! У небі з'явився загадковий розлом! Звідки на землю напали злі звіроботи! Але на допомогу прийшли могутні синботи! Вони можуть перетворитися на бойових роботів! На катери, гоночні автомобілі і винищувачі! Об'єднавшись із людьми, вони набувають силу Fusion Max! Приженіть негідників, друзі! Станьте на бік добра! Борімося за майбутнє землі разом! Fusion Max! Непереможна сила! Сила Посейдона! Акваприм, позаду! Ясно! Сила Посейдона! Він б'ється з Акваприймом його ж прийомами. Який незвичайний у нього метод. І все одно, у Кая майже немає шансів перемогти Супрему, хоч би як він старався. Акваприм, тримайся! Я не думав, що Супремо аж такий сильний. Використовуй потужні прийоми. Не бійся мені якось зашкодити. Але... А якщо це буде справжня битва, ти теж піддаватимешся? Акваприм. Покажімо йому, на що ми здатні! Атакуємо, Кай! Добре! Уперед, святий тризуб! Яка потужна енергія! Нарешті битиметься наповну? Зимова колючка! Йому вдасться? Що? Який швидкий? Сила Посейдона. Акваприм! Ти справді сильний, але занадто повільний. У швидкості нам із Дашером нема рівних. Супремо, позмагайся з нами! Ти що, Том? Якщо хочете, то я не проти. Уперед, Дашер! Добре! Дашер, синтезування! Блиц-атака! Позаду, Дашер! Швидкий! Коли Дашер встиг стати таким сильним? Дашер? Вже кінець? Дашер переміг Супремо? Просто клас! Молодець, Дашер! Ми усіх переможемо у цьому змаганні! Це точно! Минув лише один день,
Як тобі вдалося стати таким сильним? Ха! Дашер і раніше був сильним. А от у битву ми програли тільки через легковажність. Та навже. Зрозумійте, силу набути можна тільки поступово. Для того, щоб стати по-справжньому потужним, треба докласти дуже багато зусиль. Я програв, ви дивилися зверхньо. Тепер я переміг, а ви сумніваєтесь у моїй силі. Ви точно мені друзі? Ми не дивилися зверхньо, ми просто хвилювались. Годі, у фіналі я все одно доведу, який я сильний. Ну все, на сьогодні досить. Змагання отут розпочнеться. Ми зробимо перерву. Супремо, я хочу ще тренуватись. Так, це змагання дуже важливе для нас. Ми не можемо програти. Як хочете. Тоді продовжимо. Так! Розпочинаємо перший раунд. Прошу суперників приготуватись. А зараз поаплодуємо Дашеру. От побачите, я вам доведу, що казав правду. Ми з Дашером станемо чемпіонами. Вітаємо Робо-Скорпіона. Звіробот! Це ж той самий! Джад Балджай, його слуги теж у півфіналі. Він готовий на усе, щоб виграти головний приз. Приготувались? Почали! Давай! Я покажу, на що здатен. Начувайся! Дашер, стрибай на нього зверху! Ясно! Намаєш, підлий плазун! Що? Що ж це? Не думав, що цей звіробот став настільки сильним. Здається, Джад Балджа добряче підготувався до змагання. Тому бореться сам? Не знаю. Після тренування Акваприм матиме більше шансів на перемогу. Кайдани безодні! Акваприм, позаду! Зимова колючка! Удар грому! Я переміг! Ти зарано радієш, підлий плазун! Це була лише розминка для тебе! Справжня битва тільки починається! Бліц-атака! Моя черга, плазун! Дивіться! Дашер, маючи перевагу швидкості, успішно відбиває атаку робоскорпіона. Сила Дашера настільки збільшилася. Чи не буде біди? Сподіваюся, що ні. Тобі кінець! Ах.
Уперед, Дашер! Без питань! Бліц-атака! Кінець раунду. У півфінал виходять Дашер і Том. Клас! Скоро ми оголосимо чотирьох півфіналістів. Прошу зачекати хвилинку. Дашер пройшов у півфінал. Тепер у нас значно більше шансів здобути фрагмент чіпа. Ну що? А я ж казав, що ми переможемо. Том! Зараз я оголошу півфіналістів. Наступний матч відбудеться між Акваприймом і Дашером. Оце клас! Чудова нагода показати Каю, наскільки ми сильні! Том, пам'ятай, що наша мета – здобути фрагмент чіпа. І байдуже, хто стане переможцем. Ні, фрагмент здобуду саме я. Я доведу свою силу. Самі побачите! Змагаємося, Кай! Том, не квапся. Наша мета – здобути фрагмент. Я обіцяв довести, що ви помилилися у мені. Готуйся! Дашер нападає. За мить він уже перед Акваприймом. Намаєш! Це ще не все! Дашер став таким сильним. Акваприм вистоїть проти нього. Не хвилюйся. У Акваприма є все, щоб вистояти. Так тобі є! Ось воно. Запам'ятай, ти зможеш проявити свої здібності, коли ніщо тебе не відволікатиме. Я заморожений! Моя черга. Дашер! Акваприм почав відбиватись. Ситуація змінилася. Давай, Акваприм! Йому, давай! Мені навіть дуже подобається. Справжня битва тільки починається. От біда! Знову ці штуки! Це кінець! Що? Дашер! Дашер! Я зараз! Я тобі допоможу! Стій, Том! Забудь, Том! Наша мета – здобути фрагмент. Нащо так старатись? Я знаю! Ми з Дашером обов'язково здобудемо той фрагмент. Дашер, стріла Фенікса! Стріла Фенікса! Ти це бачив? От який Дашер сильний! Нехай буде так. Акваприм!
Зимова колючка! Стріла Фенікса! Дашер! Як таке можливо? Я не можу поворухнути тілом. Ти програв. Давай зупинимося. Я не можу програти. Ми з Томом маємо виграти змагання. Енергія Дашера починає зростати. Невже? Що коїться? Що це відбувається? Добре, Дашер! Це твій шанс! Покажи їм свою справжню силу! Що ти робиш, Дашер? Дашер, мерщій скористайся стрілою Фенікса! Чому Дашер не слухає моїх наказів? Дашер якийсь трохи дивний. Га? Невже це... Ухиляйся, Прайм! Аквапрайм! Кінець раунду. І переможцем півфіналу я оголошую... Зупинися! Дашер! Змагання закінчилося! Аквапрайм! О, ні! Дашер! Аквапрайм! Що ж я накоїв? Кінець раунду. Переможець Дашер. Аквапрайм, ти цілий? Ка, як він? Навіщо? Навіщо ти так підступно вчинив? Невже перемога аж така важлива? І фінальний матч нашого змагання. Дашер проти Джабалджа. Настав час фіналу. Суперником Тома і Дашера виявився Джабалджа. Щоб здолати Джабалджа, Том і Дашер йдуть на великий ризик і використовують потужність фрагмента чорного чіпа. Та через це Дашер стає неконтрольований. Чи зможе Дашер вчасно отямитись? Чи дістанеться фрагмент чорного чіпа Джабалджа? Дізнайтесь в наступній серії. Ми чимо на сон.
лишаємо сон.